10-та година перед входом до 24-ї школи – учасники тестування. Це одна із них – Марта Бельзецька з Микулинців. До географії не готувалася, вона в мене йде третім предметом. І не переживаю, бо географія – це такий предмет з загальними поняттями, який можна написати. Маю сертифікат, запрошення, паспорт і от. З води треба етикетку зняти. 10:15 учасники зовнішнього незалежного оцінювання заходять до пункту тестування. Помічник відповідального за пункт тестування перевіряє, чи є в учасників ЗНО документи, необхідні для складання тесту. Зараз висять списки учнів, хто в якій аудиторії. Я себе знайшла в списку. Ось я в третій аудиторії. Зі своїми однокласниками не попалася, але нічого, думаю, все буде добре. Біля входу в аудиторію номер 3 учасників ЗНО зустрічає інструктор пункту тестування Олена Желізняк. Для того, щоб потрапити в аудиторію, потрібен сертифікат і ID-карточка. І все. І ми перевіряємо по списку і кажемо, який номер парти, за який номер парти дитина сідає. Іспит проходить у 17 аудиторіях. У кожній є місце, де учасники ЗНО можуть залишити свої речі. Взяв дві ручки чорних, що якщо вона закінчиться, то другу взяти. Взяв воду собі, бо дуже жарко попити. Та я не хвилююсь, бо в мене це четвертий предмет, він мені не йде як основний, тому мені нормально. 10:30 відповідальна за пункт тестування Галина Яворська видає 17 старшим інструкторам пакети із документами для тестування. У них зошити і бланки для відповідей. Старші інструктори несуть документи в аудиторії. Контейнер до нас приходить з Івано-Франківська, це український центр оцінювання якості освіти, надсилає ці контейнери. Контейнер запакований, нічого не порушено, все витримано. 17 інструкторів були присутні при тому, як ми відкривали цей контейнер. Тестування розпочалося об 11-й годині. Тривало 150 хвилин. За півгодини до завершення тестування іспит склав і вийшов з пункту тестування Степан Файфурка із міста Козова. Для мене завдання не були складними, тому що я ходив на репетиторство, вчив, і щоб так дуже важко не було. Під час технічної перерви перевіряли кожного учасника ЗНО за допомогою цього прибора. І порушення, не було виявлено жодного порушення. Всі віднеслись дуже добре, з розумінням. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.